Підтримка бізнесу в умовах війни. Коваль доєднався до масштабного проєкту Європейського Союзу «ЄУФО-бізнес». Його основне завдання – розвиток малого та середнього підприємництва в громаді. Ми вирішили доєднатися до проєкту створення нових експортно-логістичних можливостей для МСП у Ковалі та громадах партнерів, зокрема Довбуні, Жмеринка та Коростень. Проєкт розрахований на півроку. Координуватимуть його представники німецької організації з розвитку GIZ і ГО «Південна стратегія розвитку». За цей час мають реалізувати 6 так званих активностей, тобто напрямків роботи. Серед масштабних планів – створення та супровід роботи Ковальського індустріального парку. Ми будемо розробляти його концепцію, залучаючи підприємців, широку громадськість для того, щоб це не був для когось індустріальний парк, а був саме для місцевих, локальних підприємців. Вони повинні бути якірними, якби, орендаторами цих територій. Консультанти допоможуть від проєкту індустріального парку і до реєстрації його в Кабміні. Окрім того, проєкт передбачає створення бізнес-інкубатору для підприємців-початківців. Це студенти фахового коледжу, це ВПО, які приїхали у місто, це люди, які просто їм вже надоїло працювати на когось. Цикл заснування підприємства і сталої роботи підприємства, навчити їх це робити, найкращі концепції, ми їм допоможемо податися на грантові державні програми. Таким чином, малий і середній бізнес отримає чимало позитиву та нових можливостей для розвитку. Зможуть отримати доступ до кредитних ресурсів в Європейському Союзі, тобто кредитування за європейськими програмами під низький відсоток в українських банках. Окрім того, в рамках проєкту планують оптимізувати роботу ЦНАПів. GIZ свого боку обіцяє закупити додаткову оргтехніку, щоб сформувати оце додаткове робоче місце, яке буде надавати консультації для підприємців міста і району, тому що ЦНАП він грає в Ковалі більш широке значення для місцевої аудиторії. Ковальські урядники кажуть, що усі 6 активностей проєкту неабияк на часі для громади. Ми зацікавлені в тому, щоб наш ЦНАП доукомплектувати, більше підготувати для того, щоб і з внутрішніми переміщеннями працювати особами, і з нашими рідними місцевими. Проєкт стартував у грудні 2022-го, і один з його найбільш складних етапів триватиме до травня 2023-го. Зрештою, підсумком проєкту має стати форум міст залізничників, де зберуться усі його учасники і підіб'ють підсумки. Молитва покаяння та благословіння. У Ковалі зібралися представники влади, лідери християнських церков та різних конфесій, щоб спільно помолитися за мир Україні. Зараз у ці часи ми переконуємось, наскільки важливо бути об'єднаними, бути разом. Адже в єдності наша сила. За ці місяці війни, мабуть, не залишилося в Україні людини, яка б не звертала свої молитви до Бога. Втім, для того, щоб змінювати життя і себе на краще, важливо вміти визнавати свої помилки. І, звісно ж, не боятися покаяння. Тож на спільній міжконфесійній молитві усі перш за все просили прощення за свої гріхи. Прощення за попередніх покоління, які нагрішили також багато у чому. І це для нас є знаменним і у тому, що це прощення наше, це покаяння – приведе до скорішої перемоги наших воїнів. Представники церков Спасіння кажуть, що Захід мав ще один важливий мотив. Вони у своїх молитвах згадували єврейський народ, адже і тут українцям є що спокутувати. За наших попередників, які ось ставили жорстоко, вбивали цей народ, щоб Боже благословіння прийшло на наше місто, на нашу Україну, на нашу землю. Найголовніша мета заходу – об'єднавча. Справжні християни сьогодні діють і молитвою, і словом, і ділом. Багато сьогодні християн з усіх конфесій зі зброєю в руках перебувають на східних наших рубежах і боронять територіальну цілісність нашої держави. Багато конфесій, релігійних організацій, а практично всі сьогодні є волонтерськими центрами. Молодь
молитовний захід пройшов в атмосфері єдності, віри та підтримки. Усі гуртом помолилися за мир і спокій в Україні, за життя і здоров'я українських воїнів і за непохитну віру у перемогу над російським окупантом. Закінчуючи, напевно, стареньким дідусем і старенькою бабусею. Вона біля нас. Вольненька була, помічниця, ми її виходили. Хороша дівчинка. Буся щодень несе варту, аби ніхто чужий, бува, не завадив ковальським волонтерам виконувати важливу місію. Адже вони вже півроку, як з дня у день збираються, щоб плести маскувальні костюми для військових. Робили кікімори по потребі, по погодних умовах, робили зелені, рижі. Зараз зима, робимо білі. Досвід переймали у колег зі всієї України. І врешті самі навчились професійно робити кікімори. Нині у команді 8 ковальчанок. Кожна з них має свою зону відповідальності. Ми заготовителі, так сказати. Ми приходимо раненько, сідаємо і починаємо. Ну, ми вже знаємо, що нам треба. І ми починаємо крутити. І так кручення, які наші, потім дівчата прив'язують до сіточки. Найголовніше – сформувати з клубків ниток ось такі окремі невеликі почечки. З матеріалами, кажуть, допомагають усі небайдужі. Допомагають нам з нитками і місцеві жителі, і дівчата з секонд-хенда збирають нам кофти. Ми, значить, ті кофти розпускаємо на ниточки. Несуть і мішковину. Та з неї, кажуть умільці, костюми виходять трохи важкі. Бійцям же, чим вони легші, тим краще. Неабияк допомагають волонтерам і учні 3-го ліцею. На уроках трудового вони розпускають нитки, формують в клубочки і передають сюди. І вже з ниткових почечків інші жінки, як вони це називають, малюють полотно. Бере одну ниточку, одну там прямесеньку, одну кудряву і вплітає в кожну. Кожне очко плітаємо, заплітаємо. Плітемо знизу і доверху. Коли готова основа, її знімають, щоб окремо доточити деталі. Знімаємо сіточку, розкладаємо і формуємо там. І капюшон прив'язуємо, і формуємо виріпса. Зрештою, виходить ось такий маскувальний костюм. Оце воно вдягається так на шолом. От, ми плетемо пончо. А от, щоб воно було легше, тому що якщо плести з штанами, воно складно для хлопців. А так його накинув, а от, і все. На виготовлення повноцінної кікімори йде 2-3 дні. Залежить від того, скільки людей одночасно працює. Втомлюємося, звісно, бо ж сидиш. Але ми просто морально довольні тим, що ми робимо. Ми знаємо, що ми приносимо користь. Користь. І вдома не сидимо, під балконом не сидиш, в під'їзді і там обсуждаєш. А все-таки якась користь є. Готові костюми надійно пакують і обов'язково вкладають до них малюнки листи від дітей та янголів-охоронців, які виготовляють місцеві школярі. Маємо зв'язок з хлопцями, з військовими, які мають потреби. По потребі відправляємо і на нову почту, і коли машина їде, на передову відправляємо. Переживаємо, да, щоб все допомагало їм, щоб все було добре. Серед тих, хто доставляє маскувальні кікімори на передову – ковальчанин Анатолій. Хлопці, каже, за такі дарунки завжди неабияк вдячні. На передовій дуже, дуже хлопці задоволені, тому що, ви розумієте, для розвідки, для аеророзвідки дуже потрібні такі речі. Хочу звернутися до всіх небайдужих громадян, що для виготовлення таких кікімор дівчатам дуже потрібна сітка. Адже сітки – основа для костюмів. Замовлення чекати доводиться дуже довго. Тому волонтери просять усіх небайдужих долучитися до доброї справи і допомогти з матеріалами. Адже саме від цього залежить, як швидко наші захисники отримають такі потрібні костюми. За усіма подробицями можна звертатися до волонтерки Наталії за номером телефону 050 581 19 58. Слава Україні! Героям слава! У Ковалі відзначили волонтерів і військових, які невпинно трудяться задля перемоги України. Дійство приурочили Дню волонтера і Дню Збройних сил України, які припадали на 5 і 6 грудня, коли, на жаль, були чергові ворожі масовані обстріли. Тож тоді урочистості перенесли. Нині місцеві урядники вручили подяки і грамоти ковальським волонтерам і військовим. Зокрема, людям, які колективами, громадами і навіть сім'ями далі потужно допомагають місту і країні вистояти в цій війні. І, звісно ж, бійцям, які оберігають наш з вами спокій. В армії
І у волонтерстві зосереджений цвіт нашої нації. Люди, які можуть пожертвувати всім заради своєї країни, заради свого міста, заради своєї родини. Дякую вам всім за вашу роботу, за ваші палкі серця, незламність і за вашу віру в Україні. В єдності армії і народу наша сила. Слава Збройним силам, слава Україні! Ця водонапірна колонка, що на перехресті вулиць Вольниченка, Незалежності у Ковелі, стала предметом бурхливих обговорень наприкінці листопада. Адже в один з днів вона просто зникла, і в мережах почали з'являтися статті про невідомих злодіїв з проханням повернути крадене. Мовляв, в умовах частих відключень світла колонка була порятунком для місцевих жителів. Та вже за кілька днів виявилося, ніякого викрадення не було. Я тут живу з 70-го року. От читайте, стільки я служив тут на Володимирській. Це ковальчанин Микола Вакарчук, який проживає неподалік славнозвісної колонки. Йому 81. Пенсіонер свого часу 25 років пропрацював слюсарем-сантехніком, тож добре знається на різних механізмах. І саме він зняв колонку, як та раптом зламалася, щоб відремонтувати. Бо ж, каже, роки не на заваді бути хорошим господарем. Я її взяв, зняв. Розібрав, там манжет лопнувший був, замінив. Замінив деталі та ще й утеплив вживаними речима. А поки робив добру справу, його записали у крадії. Вже як полагодив і повернув усе на місце в справності, подиву людей не було меж. І люди, тоді тут ціла черга була, от, можете спитати тут. Ще мужик приходить, каже, оце благодаріть цього дядька, що він зробив колонку. Познайомитися з добродієм вже встиг і міський голова Ігор Чайка. Він подякував чоловіку за корисний вчинок. Все, дякую вам. Микола Андрійович до уваги не звик і реагує на усе досить скромно. Я не хочу, щоб з мене там робили героя, а просто, ну, як. Раз є колонка, то вона повинна робити. І додає, під час морозів на колонку сподіватися зась. Вода замерзла і механізм не працює. Поршень тут, вода осталась, воно замерзло і то безполезно. Тож найімовірніше знову забере колонку на деякий час. Бо прийде якийсь чемпіон за ручку, а не робить сюди, туди, вирвав, то, а відремонтувати нема кому. Щоправда, цього разу, певнить, обов'язково порадиться з комунальниками. Сьогодні такий день, що вам подарують світловідбивальні елементи, так, школа, і також я принесла вам ось такі наклейки. Через вимкнення світла на вулицях в Україні зросла аварійність. Аби хоч якось убезпечити школярів, у Ковелі закупили 4 тисячі флікерів. У першу чергу їх роздадуть тим, хто вчиться в другу зміну. Мова йде про змішну форму навчання, ну і які виходять зі школи після 3-ї, після 4-ї години. Тобто ми спочатку зібрали інформацію від наших закладів, заклади задоволені відгукнулись на цю пропозицію. Закупили флікерів на понад 40 тисяч гривень. Перша партія, а це 2 тисячі світловідбиваючих стрічок, вже приїхала і їх почали роздавати по школах. Світло дуже часто у нас по місту вимкнене, по графіку світлофори не працюють, відповідно пішохідні переходи не освітлюються. Тому така стрічка вкрай важлива для збереження життя і здоров'я дітей, особливо ті, які вже повертаються додому в пізню пору. Уроки у дітей другої зміни розпочинаються о 12:30 і закінчуються о 16:10. На вулиці тоді якраз сутеніє. Відповідно, видимість через відімкнення світла на вулицях погана, а рух транспорту жвавіший. Поки зберуть речі, якісь ще свої справи вирішать, якраз уже половина п'ятого і добираються додому. Тож така стрічка на рюкзаку чи на одязі дуже помітна і для дітей, і для водіїв. Тим паче легко клеїться і добре відбиває світло. До того ж, школярам не просто роздали презенти, а й провели інструктаж працівники поліції. Світло автомобіля буде потрапляти на світло відбиваючі елементи. Що в такому випадку бачить водій?
Розповіли про правила поведінки на дорозі пішоходів. Разом з тим застерегли, аби діти не бавилися телефонами і використовували їх хіба як ліхтарики. Звісно, отак ми не робимо водієві направо, наліво. Ми спокійно тримаємо телефон в руці, так, ось, і переходимо собі дорогу. Школярі з цікавістю слухали поліцейську, хоча про правила запевняють, не забувають і навмання дорогу не переходять. Треба спочатку подивитися наліво, потім направо, потім знову наліво. Шестикласник Назар каже, ще 2 роки тому сам зробив собі флікер. Це такий бривок, і він вже дуже пом'ятий, але ще до сих пор мені служить. Також я сьогодні вже прикріпив нашого приводу, який допоможе мені також згорнити моє життя. Натомість учениці Єлизавета каже, що такі стрічки – дуже доречний подарунок. Раніше дівчинка користувалася ліхтариком. Не на телефоні був простий ліхтарик, завжди в ним перехожу. Таких стрічок замовили саме 4 тисячі, тому що орієнтовно така кількість дітей початкової і середньої ланки зараз навчається в 2-у зміну в школах міста. Флікери вже отримали великі школи і ті, які найближче до доріг із жвавим рухом. Невдовзі їх отримують і інші освітні заклади. Доброго вечора, ми з України. Народним українським танцем під вже культову композицію «Доброго вечора, ми з України» у Ковалі відкрили головну ялинку міста. У День Святого Миколая для дітей вирішили таки організувати невеличку патріотичну імпрезу. Ця традиція відкривати ялинку на Миколая цілком належить нашим дітям. І її не в змозі скасувати навіть війна. У Ковалі прикрасили живе дерево, яке багато років росте біля палацу учнівської молоді і не один сезон слугувало головним новорічним символом міста. Вона прикрасена патріотичними такими прикрасами, які виготовляли наші дітки. До виготовлення цих прикрас долучилися і переселенці, які знайшли прихисток у Ковальській громаді. Також новорічне дерево вбрали синьо-жовтими кульками. Люди кажуть, що зробити свято для дітей у такий час дуже важливо. Треба, ну, рік не те, що треба, значить ялинка така. Ми знаємо, була хороша ялинка, ну... На таку яка хорошу, є і така на добра, на сьогоднішній день і така добра. На сьогодні для дітей добре. Для діток треба, така красота хороша, хай стоїть. Отак, як вона прекрасна, мені дуже сподобалась і це добре. Ну, патріотичними кольорами, скромно, гарно. До слова, минулоріч для громади придбали штучну, високу, красиву ялинку з яскравими ілюмінаціями. Втім, під час війни її вирішили не встановлювати. Натомість для діток придумали ще один сюрприз. Поруч різдвяного дерева відкрили садибу Святого Миколая. Як гарненького хлопчика звати? Діма. Тут можна поспілкуватися з Миколаєм та отримати приємний сюрприз. Та для цього неодмінно треба розповісти вірш чи заспівати різдвяну пісеньку. Святий Миколаю, прийди до нас рай, принеси нам дари, кожному де пари. Цукерки смачненькі, булочки пухленькі, книжечок багато, читати у свята. Молодець, гарний віршечок. І якщо дитина була чемною або ж чесно зізнається про деякі пустощі, без солодкого сюрпризу – ніяк. Та окрім того, розповідає Святий Миколай, часто на вушко маленькі ковальчани шепочуть заповітні бажання. Звісно, загадують, нам і листи спеціальні пишуть для міста, і нам загадують, ну, більшість миру, миру, і миру, і миру.